Продовжуємо випуск. В Запоріжжі працюють не тільки гуманітарні, а й освітні хаби для внутрішньопереміщених осіб. Днями в обласному центрі запрацював Мелітопольський освітній хаб, який радо розмістили в стінах Запорізької політехніки. Вікторія Мельник розповість деталі. На базі Національного університету Запорізька політехніка розпочав свою роботу Мелітопольський освітній хаб. Це об'єднуючий центр усіх мелітопольських вчителів. Тут вони готують програми для занять, проводять онлайн-наради та обмінюються досвідом, щоб покращити процес навчання. Освітній хаб – це майданчик, де мелітопольські дітлахи мають змогу навчатися за українською програмою в онлайн-форматі. Цей острівець, як зазначає міський голова, дуже необхідний. Цього року 14 тисяч школярів продовжують отримувати українську освіту. Ми маємо здебільшого три аудиторії. Перша – це наші учні, які залишились на тимчасово окупованій території, в яких є проблеми з інтернетом, в яких є непостійна електроенергія і, звичайно, яких залякують та забороняють окупанти навчатися в наших українських школах. Друга аудиторія – це ті наші учні, які знаходяться на території всієї України, в різних містах, різних регіонах, і також ми маємо надати змогу їм. І третя аудиторія, звичайно, це ті учні, які знаходяться сьогодні за кордоном України, і ми також для них маємо надати змогу. Мелітопольці, які перебувають у Запоріжжі, та в них немає технічного забезпечення, щоб приєднатися до онлайн-занять, вони разом із батьками можуть прийти до хабу. Обласна влада забезпечила всім необхідним технічним обладнанням, ноутбуками. Університет надає можливість користування потужним інтернетом для того, щоб ми використовували різні освітні платформи для реалізації освітнього процесу для дітей, які знаходились як на окупованих територіях, або якщо вони переїхали в інші міста України. Деякі викладачі звертались до нашого університету щодо надання можливості проживання в наших гуртожитках, і ми за можливості надаємо такому можливість. До навчання також приєднуються і дітлахи, які залишились у тимчасово окупованому місті. Вони самоопрацьовують завантажені на платформу матеріали, а коли з'явиться стабільний інтернет-зв'язок, зможуть долучитися і до онлайн-занять. Вони до навчання готові, вже розпочали. В нас на 1 вересня 75% учнів доєдналися до онлайн-платформи. Наші учні дуже-дуже сумують, і всі ми нестерпінням чекаємо скорішого повернення до рідного міста. Втім, окупанти намагаються перешкоджати навчанню. Зокрема, здійснюються хакерські атаки на дистанційну платформу.